В Україні розпадається майже 40% шлюбів. Наша країна серед трійки лідерів у Європі за кількістю розлучень. Зазвичай після розриву сімейних уз перед батьками постає суперечливе питання щодо опіки над спільними дітьми. Наступним неприємним аспектом виступає питання сплати аліментів. Криворожанка Євгенія Новіцька, мати двох дітей, скаржиться, що її колишній чоловік, з яким вона розлучена, не виплачує аліменти. Осталась одна я з двома дітьми і мільйонними проблемами. Перша проблема, мабуть, найважливіша в тому, що нехватка грошей. Ужасно, коли твої діти стоять і просять, кажуть: «Мама, купи щось вкусненьке», а ти реально розумієш, що нічого їм дати і нігде взяти гроші. Мій муж платить мені раз в півгода 200 гривень. Хотілося б у нього уточнити, на що ці гроші? На образування, їду або на відпочинок дітей. Більш ніж півмільйона українських дітей є жертвами ухилення від сплати аліментів із боку їх батьків. Бывший муж и бывшая жена продолжают взаимодействовать, выяснять взаимоотношения. Да? Тогда ребенок становится не объектом привязанности, любви, заботы, а объектом манипуляции, к примеру. Да? И тогда отец аргументирует либо своей супруге, либо ребенку, что алименты, которые я собираюсь платить ребенку, они все равно пойдут не по назначению. И ребенок становится уже участником вот этих перипетий мужа и жены, бывших. И вот в этой ситуации психологическое здоровье ребенка действительно может находиться такой под угрозой, в группе риска. Якщо відповідач відмовляється сплачувати аліменти або затримує їх перерахування, на суму несплати накладається пеня у розмірі 1% на день в межах 100%. До того ж, як і раніше, можна обмежити виїзд за кордон. Також серед санкцій фігурує процедура опису майна. Застосовується норма, якщо заборгованість сягне 3 місяців. Відповідачу-боржнику не допоможе навіть статус безробітного. Адже тепер, як доказ у суді, використовуються й дані з реєстру майнових прав. Тож, якщо безробітний неплатник раптом придбає собі квартиру або автомобіль, ці відомості цілком можуть послужити доказом його платоспроможності. Я б їм рекомендувала звертатися до виконавчої державної служби з заявами про притягнення до відповідальності особи, яка порушує рішення суду та не виплачує аліменти на дитину, для того, щоб державний виконавець або приватний, на сьогодні і така у нас можливість є, застосовували ті нововведення, які надані, та використовували всі інструменти для усунення порушень прав дитини. З прийняттям нової редакції закону злісних неплатників можуть змусити виконувати суспільно корисні роботи протягом 2 місяців або навіть посадити в тюрму. Костянтин Іващенко, Владислав Талалай, постфактум.